Сьогодні ми відправляємося в таку досить цікаву та незвичну локацію, яка більше нагадує якісь каньйони чи гори. Проте це всього-навсього такий от чудовий яр, який знаходиться у місті Городку Хмельницької області. Бачите, він дуже такий от мальовничий, прикольний, і тут є де погуляти. Бо навіть більше, якщо у вас шикарна уява, ви можете уявити, що це щось таке от фентезійне. Тому що подекуди ландшафти тут бувають зовсім-зовсім не українські. Можна подумати, що це якісь пустелі, або навіть інші планети. А як ви любите гуляти по ярах? Не любите? Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментах.